Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Підбиваємо військові підсумки тижня, що мене допоможе в цьому Сергій Грабський, військовий експерт. Доброго вам вечора. Добрий вечір. Чи не головна тема, напевно, цього тижня – це таки, знову, черговий акт тероризму російського. Це масові обстріли ракетами, переважно по об'єктах енерго, так, галузі. Як воно змінює хід війни? Чи воно взагалі впливає? Тому що, наприклад, російські люди з Кремля, це був, якщо не помиляюсь, Пісков, сказав, що вони таким чином завдають шкоду українській армії. Це ж наче повна нісенітниця. Ну, знаєте, сказати, що це повна нісенітниця, я б не сказав. Тому що об'єктивно відсутність електрики, вибачте, відсутність електрики, вона певною мірою дає можливість нам проводити певні роботи по створенню або ремонту нового озброєння, бойової техніки і так далі, тому подібне. Тобто певний елемент є, тому що ми живемо в суспільстві і уникнути цього просто неможливо. Але сказати, що воно впливає на бойові дії, аж ніяк. І, власне, росіяни так само, вони можуть озвучувати це, але, знаєте, коли їх виводять на відвертість, вони чітко повідомляють, що це робиться спеціально для того, щоб примусити українське керівництво до перемовин з Росією. Угу. Збудити суспільство для того, щоб суспільство стало на позиції непримиренної, як то кажуть, нужди і змушувало військове керівництво своєї країни сісти за стіл переговорів на умовах Кремля. Але ж вони, ну знаєте, тут є просто абсолютне нерозуміння нашої ментальності. І вони діють так, якби діяло їхнє суспільство, тобто масові процеси, тому що там суспільство сподівається на начальників. А в нас, як мені колись один казав знайомий, у нас просто є тотальна неповага до влади, тобто кожен розраховує сам на себе. Тому, відповідно, і ментальність соціальна в нас трошки інша. Тому такі дії, вони тільки навпаки зміцнюють наше суспільство і навіть тим, хто мав якісь надії, що там в Москві живуть якісь люди, які там на щось можна там і з ними в перемовинах на щось можна сподіватися, вони тими ударами вбивають цю останню надію. Тобто вони працюють об'єктивно на зміцнення української нації. Можна було ваше речення завершити, що хтось думав, що на Москві живуть люди. Ну, ви знаєте. А що за ракета Х-55? Defense Express написали, що серед тактики сотні ракет, які полетіли на нас, була Х-55, яка потенційно мала б нести ядерний заряд. Єдине, що його відкрутили і прикрутили болванку. Та це... От я просто не розумію, це такий теж ядерний шантаж, чи це від того, що ракет не вистачає, і вони вже Х-55? Ні, ви знаєте, тут можна, я би це розглядав з іншого моменту. Якщо ми переходимо до тактики, до тактики використання, випускається зграя цих ракет, і це призводить до розсіювання уваги систем протиповітряної оборони, адже ми з вами, от, ну, уявімо, сидимо перед екраном, перед монітором, ми не знаємо, яка з тих 10 ракет направляється куди. Ми можемо тільки визначити певний напрямок дії, а якщо вони летять в цьому ж самому напрямку, то розрахунок, власне, був на те, що збивають такі болванки, а дійсно ракета влучає в ціль і завдає шкоди. Вони цього, ну, в принципі, так само і досягають. Тобто нічого нового нема. А то, що вони використали як експромт болванку, яка є подібна до ядерного заряду, ну, це, власне, так само можна розглядати як абсолютно об'єктивну річ, адже, знаєте, ну, треба дати певну вагу, тобто стабілізацію ракети, щоб вона, ну, несла необхідну вагу. Щоб стабільність польоту курсу було, то ось вони, от, власне, і використовують таке. Тому розглядати це як ядерний шантаж, ну, я б не став. Щодо теми, так, ядерної зброї, цього тижня в Анкарі зустрічався керівник ЦРУ Вільям Бернс, так, Вільям Бернс, з росіянином Нарышкіним і якийсь меседж передавав російській владі. Якщо можете пояснити, що це за меседж міг бути і чи Росія збирається до них дослухатися? Ви знаєте, ну я думаю, скоріш за все, йшлося про велику гру, а велика гра в нашому випадку – це використання ядерної зброї.
використання ядерної зброї. Просто знаєте, ну світ розуміє, що використання ядерної зброї Російської Федерації на сьогоднішній день виглядає як така собі гра з підворітні, як, вибачте, за жаргон беруть на понт. Ну, в даному випадку, можливо, це вже остогідло слухати всім, і може меседж був такий: хлопці, не треба, бо нерви можуть не витримати, і може бути завданий упереджувальний удар. Звісно, для цього упереджувального удару мають бути певні підстави, досить серйозні, але такий меседж, здається, прозвучав. Мало того, мабуть, передали і перелік цілей, які можуть бути уражені у разі навіть руху в ту сторону. Ну, але треба розуміти, що це наше з вами припущення. Можливо, там йшлося ще про щось, але можу запевнити, що не йшлося про якісь сепаратні угоди там, і розподіл світу. Тому що, чому я такий впевнений? Ну, щоб відбулася і зустріч Сі Цзіньпіна з Джо Байденом. І там визначилися параметри двополярного світу, поки що мирні параметри двополярного світу. І в цьому двополярному світі Росії як такої вже немає. Угу. Ось, власне. Щодо упереджувального удару, в Польщі сталася трагедія. Одна з ракет потрапила в село неподалік Львівської області. А чому НАТО все-таки, ну, я би сказав, доволі так мляво відреагувало на цю річ? По-перше, давайте визначимося так. Ми не знаємо, як відреагувало НАТО, і чомусь мені підказує, вибачте, чуйка, ну я поки що так можу говорити, що певні заходи вживаються. По-друге, треба розуміти, що ситуація до кінця не вивчена з цією ракетою. І третє, давайте будемо відверті. Ну не готово НАТО ще для відкритого протистояння з Російською Федерацією. Так, вони мають певний людський, військовий, економічний потенціал, але, знаєте, це все треба звести докупи для того, щоб представити реальну картину на полі бою. І тут, знаєте, я повністю на стороні НАТО, в їхній обережності, тому що давайте уявімо собі картину. НАТО зараз починає розгортання. Росія, а ми знаємо, що з адекватністю там не все в порядку, організовує наступ на територію Балтії. І треба розуміти, що ті танкові колони, їх неможливо буде зупинити в перший же день. Як в нас. Згадайте, як було в нас на кінці лютого місяця, коли ті колони стрімко проривалися. Mm-hmm. Хай для нас це небагато, там 50-60 кілометрів, а уявіть собі розміри балтійських країн. І саме найголовніше, давайте зрозуміємо, що буде, коли ті балтійські країни опиняться, бодай частково, в окупації. Тобто ми бачимо Бучу, ми бачимо Бородянку, Гостомель, Ірпінь. Ми бачимо кожне наше село, кожне наше місто повне трагедії. Ну навіть зараз на Херсонщині. Зараз на Херсонщині ми вже про це говоримо. І тепер представте собі, який це буде удар, якщо цивілізований світ побачить таку ж саму трагедію вже на теренах Балтії. Саме тому позиція НАТО мені абсолютно зрозуміла, вона є чітко виважена. І те, що ми нічого не спостерігаємо, знаєте, у відкритих джерелах або, як то кажуть, на власні очі, не означає, що нічого не відбувається. Mm-hmm. Але єдине, що хочу тут зазначити, що насправді і Польщі, реакція в Польщі і лідерів країн НАТО, що чи це ракета від наших ППО впала, чи все-таки російська ракета, в будь-якому разі Росія першочергова винувата в цій історії, адже саме вони запускали ракети. Абсолютно. Як у випадку із Наславчею у Молдові, так і у випадку з Пшеводовим, який ми мали тут, всі чітко розуміють, внаслідок чого сталася ця трагедія. Та, і хто винний в цій трагедії? Ну, ясно, що це не українська ракета впала. Це вже зрозуміло на сьогоднішній день. Але ми чекаємо вже офіційних повідомлень, які мають розкрити суть ситуації, я маю надію. Що там сталося, звідки летіла ця ракета, що це за ракета і так далі. Але ми з вами спостерігаємо, знаєте, таку тестову ситуацію, коли противник в будь-якому випадку намагався подивитися, як буде реагувати НАТО. І знаєте, я так думаю, що він трошки такий озадачений нині, тому що він так і не зрозумів, як же НАТО буде реагувати. В який спосіб. Але те, що патрулювання посилилося, те, що активність авіації, яка діє в Німеччині, посилилась,
Те, що навіть команда гравців польських, здається, які летіли там на якийсь чемпіонат на Катар, світу, на чемпіонат світу. На Катар, на чемпіонат світу супроводжувалися винищувачами, це вже показує певну зацікавленість і готовність до реакції. Тому сказати, що НАТО мляво відповіло, я б не став. CNN повідомило, що Америка має певні, ну, скажімо так, проблемки, негаразди з тим озброєнням, яке має передавати Україні, тобто його недостатньо. Чи дійсно є якийсь снарядний голод, чи це такі тимчасові негаразди? Ну, знаєте, CNN от з останнім часом воно в мене викликає таке певне здивування, коли вони розповсюджують такі певні речі. Об'єктивно, я скажу так. Так, і для цього є, була стаття вже, і інтерв'ю з міністром Резніковим, і там, знаєте, однією строкою прозвучало таке, що Сполучені Штати за рік можуть виробити 9 тисяч ракет до Хаймарсів, а українські Збройні Сили можуть витратити до 5 тисяч ракет Хаймарсів в місяць. Тому об'єктивна відповідь на питання, чи можливий снарядний голод, так, безперечно, тому що, ну, 30 років ніхто не готувався до такої війни. Всі думали, що все, з закінченням холодної війни немає якихось таких от підстав думати про те, що буде ще якась війна, і відповідно витрати коштів за 30 років не були необхідні в тих обсягах, які вони потребують бути витребувані сьогодні. Угу. І звісно, що для того, щоб розгорнути це виробництво, це потрібен час, потрібні ресурси, потрібні люди. Кінець кінцем, давайте згадаємо так, що 30 років ніхто не готував фахівців, хто вмів продукувати і збирати цю зброю. Тобто, фактично, два покоління майстрів, воно вже відійшло, які можуть це робити. Ну, тому що ефективний термін роботи 10-15 років на виробництві, в такому виробництві. Таким чином, так, цілком ймовірно, що ми можемо говорити про те, що в Америці є таке поняття, як снарядний голод. Я б сказав більше, знов-таки, повертаючись до Global Fire Index, який ми вже неодноразово згадували в наших зустрічах, я скажу так, що і наявних сил та засобів для такої війни ніхто не накопичував. Навіть Росія не накопичувала таких засобів. Давайте будемо відверті. 100% того, що вони використовують, було розроблено і випродуковано в Радянському Союзі або виключно за радянськими кресленнями і виробничими схемами. Жодного елементу, який можна назвати дійсно російський, який народився після 92-го року, назвати не можна. Таким чином і Росія сама не готувалася до такої війни, і саме тому ми зараз з вами спостерігаємо ці жахливі удари по нашій критичній інфраструктурі, коли вони таким чином намагаються, повністю відповідаючи концепції гібридної війни, примусити нас до переговорів, примусити закріпити бодай якісь результати для того, щоб отримати перерву, для того, щоб накопичити силу, позбавити санкцій, як вони собі думають і так далі. Тому подібне. Ну, але це ж не означає, правда, що ми не будемо мати чим стріляти. Ні, абсолютно ні. Ви знаєте, я хотів би навести приклад. Я іноді з такою цікавістю, не завжди, але з цікавістю дивлюся Марка Солоніна, тому що він дуже добрий статистик. Так ось він сказав, що в 41-му році Червона армія отримала приблизно 2 мільйони снарядів калібру 152 міліметри. Для цього самого фронту від Полярного кола і аж до Чорного моря. 2 мільйони снарядів. Ми тільки снарядів калібру 155 міліметрів отримали майже мільйон. Угу. Не треба співставляти, які бойові дії велися тоді і так зараз. Тому говорити про те, що в нас є таке певне поняття, як снарядний голод, я б не став. Ви знаєте, тут, можливо, трошки інша ситуація, адже ресурс ствола артилерії, ну, на сьогоднішній день, давайте так, щоб не у середньому говорити, приблизно до 2000 пострілів. Тобто, уявіть, мільйон снарядів і кількість тої артилерії, яка нам передана, ну, вона забезпечена снарядами повністю. До речі, підтверджує ця ваша теза повідомленням «Шпігель», так, німецького видання, про те, що більша частина панцергаубиці, які до нас прийшли, вже мають певні дефекти від того, що активно відстрілюється, і зараз
на ремонті. Інше питання, чи в нас буде чим стріляти, знову ж таки. Я ж про те і кажу. І пам'ятаєте, коли ми говорили з вами, чому нам не завжди так от передають жваво тут не якусь нову техніку, тому що питання було, як її ремонтувати потім. Так. Що з нею робити? От ми зараз виводимо ті панцергаубиці. Треба розуміти, що, знаєте, вони, можливо, розраховані були на німецьку педантичність. Тобто, якщо треба вистрілити 10, потім перерва і так далі. Але ж вона зіштовхнулася з нашою ментальністю. Коли хлопці, давайте насипайте, швидше женемо їх. І я припускаю, що, можливо, були порушені, я не знаю, чи допустимо тут говорити в такому випадку, технологічні процедури використання даного виробу. Ну так. Тому я пам'ятаю просто 2015 рік, коли під Дебальцево в нас стволи просто розігрівалися так, що стріляти з них неможливо, і в певних бригадних артилерійських тактичних групах було просто одиниці артилерійських орудій, які могли стріляти. Решта стояла, тому що вони були вже непридатними від інтенсивного використання. То можемо припустити, що німецькі гаубіци так само стали на межі своїх експлуатаційних можливостей. І те стосується, мабуть, і інших видів озброєння. Черговий Рамштайн відбувся. На що б ви звернули увагу найбільше? Ну, знаєте, перш за все, звернув би на те, що він відбувся. І є єдине розуміння того, що нам потрібно продовжувати роботу. І це найголовніше. Йшлося б, знов-таки, про боєприпаси, що надзвичайно важливо, тобто це відповідь нашим колегам, колегам з CNN щодо голоду. Незважаючи на те, що є певні обмеження, і ми з вами погодилися, що об'єктивно вони можуть існувати, нам все одно будуть поставляти. І снаряди для хаймарсів, і артилерію, і гаубиці, і високоточні снаряди. І знаєте, тут найголовніше, що стосується тих високоточних снарядів, власне, знаєте, коли ми говорили про відхід противника з Херсонщини, цьому відходу, такому жвавому, як би мовити, передував відвід важкого озброєння. Чому? Тому що ми тоді вже почали використовувати ті ескалібури, які наносили точкові удари, власне, по одиниці зброї. А давайте скажемо так, вартість того ескалібура, ну, вона в рази менша, ніж вартість тої ж самохідної установки, яку він знищив. От таке от. То, таким чином, це те, що ми бачимо, те, що озвучувалось на полях Рамштайну, те, що виносилося на люди. А ми ж не знаємо з вами подробиці, скажімо так, кулуарних домовленостей. Рамштайн, і знаєте, я тут пов'язую з цим самим Рамштайном і розгортання європейської місії підготовки українських військовослужбовців. Рамштайн, і ми говоримо вже, знаєте, не такою відвертою звучить теза, що ми ніколи не отримуємо Абрамси або F-16 і так далі, і тому подібне. І це все, знаєте, елементи одного і того ж ланцюга логічного, який став. І найголовніше, що то вже сьомий Рамштайн. І він вже відбувся, і таким чином це відповідь на ті ж самі удари. Знаєте, московити, вони якось так от просто дивно самі собі стріляють в ногу. Тобто вони навіть з медійної точки зору роблять все, щоб їм було погано. Я не знаю, звідки вони це береться, але, знаєте, ну, візьміться за розум, чому у вас ліва рука не знає, що робить права. І, знаєте, мені іноді навіть шкода їхніх дипломатів, які, можливо, знаєте, як отой картковий будиночок складають, і тут хтось прийшов, починає грати, ну, вибачте, там десь в стороні Чапаєва і зруйнує той будиночок весь, завдаючи просто непомірної шкоди своїми діями. А що в чорному ящику? Це проект «Поверни живим» і «Гуру». Може ви хоч розумієте? Приблизно? Поняття немає. Ви знаєте, от чесно скажу, поняття немає. Я трошки випав з інформаційного поля, а про що там мова йшлася, я навіть, чесно вам скажу, не знаю. Якась секретна річ, яка завдає противнику ударів. Ну, ви знаєте, я скажу так. От тут би, ми вже неодноразово говорили, от тут би я так само був обережний і, ну, шкода, я не маю доступу до тих от людей, які формують такий порядок денний. Адже, ну, давайте скажемо так, ну, німці так само гралися вундервафеном свого часу, і це ні до чого доброго не привело. Треба бути прагматичним і, як казав мій генерал, матеріалістом. Розуміти, що ти маєш, з чим ти можеш воювати.
якої шкоди ти можеш завдати противнику. А сподіватися, що хтось за тебе зробить твою роботу, якийсь там чорний ящик, ти два чи два чорних ящика. Ну, вони так називають проект, насправді. Ну, можливо, можливо. Ну, знаєте, щодо проекту, давайте будемо відверті. Економіка України не дає нам підстав говорити про те, що ми можемо дозволити собі щось абсолютно новаторське, передове і тому подібне. Дай Боже нам впоратися з тим, що ми маємо на сьогоднішній день, і забезпечити виконання ведення бойових дій у тому темпі, який ми ведемо. Литва нам передала морський безпілотник. Це така символічна річ швидше, чи ми можемо очікувати на ще одне потоплення флагмана російських? Ну, знаєте, по-перше, ні з флагманами не складається. Вони якось вже перейшли до абсолютно історично традиційних дій Чорноморського флоту, а саме ховатися по бухтах, по портах, боячись висунути носа. А знаєте, навіть один такий безпілотник, морський дрон, він так само може стати таким елементом несподіваності у цій боротьбі. Але в мене є тверде переконання. Ну, знаєте, відповідно, як Байрактар сам по собі нічого не вартий, якщо розглядати його окремо, як це залізячку. Так само і морський дрон. Як катер можна, знаєте, його розглядати як радіокеровану модельку і все. А якщо ми розглядаємо його в комплексі з системою розвідки, наведення, з плануванням бойових операцій, воно стає досить грізною зброєю, такою, як, власне, і є наші старенькі радянські зразки артилерії, які на сьогоднішній день вирішують основні бойові задачі на полі бою. Російські еліти змирилися з поразкою на війні. Це пишуть російські видання. Чи це так і взагалі, чи це на щось впливає? Ні, категорично ні. Чому? Тому що, знаєте, ну, по-перше, давайте визначимося, хто такі російські еліти і що вони можуть. Еліта – це ті, хто можуть впливати на політичну, економічну ситуацію в країні. Назвати якогось чиновника, який накрав купу грошей на державних замовленнях, елітою, вибачте мене, це неприпустимо. Причому це стосується, як, скажімо так, і центральних чиновників, і так званих регіональних керівників. Вони все одно дивляться в рот Москві. Як Москва скаже, так воно і буде. Вони можуть бурчати, вони можуть відчувати невдоволення свого народу населення, які їх оточує. Тому що об'єктивно гроби йдуть, втрати зростають, робочі місця падають, інфляція наростає, незважаючи на відчайдушні спроби її зупинити або сказати, що її зупинили. Тому вони можуть, знаєте, як вам сказати, як дзеркало. Відображувати реалії, яка там є, або відбивати якийсь образ, але дзеркало ні на що не впливає, як таке. Мало того, опитування на сьогоднішній день свідчить про те, що російська громадська думка загалом, і це об'єктивно, підтримує продовження Великої священної війни, звісно, у лапках, а проти колективного заходу, проти демонічних сил, там, я не знаю, кого, рептилоїдів, імперіалістів, кому що. Але ця підтримка путінської політики, кремлівської політики на сьогоднішній день досить висока. І то, що росіяни собі, навіть ті опозиціонери, створюють якийсь там образ якогось спротиву, ну, ми до цього маємо відноситися відверто цинічно і з абсолютною недовірою. Тому що спротив означає якісь осмислені дії, а там немає ні сили, ні лідерів. Знаєте, як колись Висоцький співав, настоящих буйних мало. Ми їх там не спостерігаємо на сьогоднішній день, тому ну хай ті ліберальні росіяни про щось пишуть, а нам своє робить. Ну так, насправді бунтів, наприклад, в військових частинах, мобіків цих не так і багато. Ну, минулого тижня були, цього тижня якісь в Томську, але це такі поодинокі акції, які, в принципі, не так і здатні щось змінити. Я би звернув увагу ось на що. Вони бунтували і протестували проти поганих умов забезпечення. Власне, але, так. Але жодного лозунгу щодо «давайте припинимо цю війну, ми не підемо на цю війну вмирати або вбивати заради інтересів когось» не спостерігалося. Це те, про що я казав, в суспільстві російському, ну не в суспільстві, а в тих межах існування народу населення, яке зараз проживає на території суб'єкту міжнародного права, що називається Російська Федерація,
немає такого протестного настрою, який би говорив про те, що вони готові, наприклад, там підняти повстання, розгорнути свої автомати, там, чи гармати, чи танки проти тих, хто посилає їх на війну, хто посилає їх на смерть, і діяти проти них, виборюючи там якісь свої позиції. Ні, вони діють абсолютно прагматично. Знаючи, угу, що навіть якщо він помре, то його родина отримує якісь гроші, на які вони певний час можуть існувати у своїй клоаці. Після того, як деокупували правий берег, багато чиновників, мені здається, війшли в раж, і не тільки чиновників, почали повідомляти, що і на лівий берег наші військові зайшли, вже писали про звільнення Олешок. Наші військові на лівому березі вже є чи ще ні? А навіщо? У мене, знаєте, питання, от як у військового, а що вони там будуть робити? Які задачі можуть виконати наші військові в районі Олешок, там Голої пристані і так далі, тому подібне? Та ніякі. Просто, знаєте, тут не треба бути великим стратегом, просто взяти географічну карту і подивитися. Розгортати наступ з тих позицій, не маючи за собою серйозної і потужної системи забезпечення і безперебійної поставки, безглуздо. Московити, маючи значно більший потенціал у вигляді контролю там переправ і можливості свого понтонно-мостового парку, вони не змогли втримати цю ситуацію. Ну, повірте мені, що і наші не будуть в змозі втримати ситуацію, якщо така необхідність з боку противника назріє, вони захочуть викинути наших в Дніпро. Вони викинуть їх? Вони викинуть, тому що створити там якісь серйозні укріплення можна. Припустимо, можна. А як їх утримувати? За рахунок чого? Якими силами? І навіщо? Так, противник відійшов, і він створює там, наприклад, основні оборонні позиції на відстані 15 кілометрів від, ну, скажімо так, зрізу води, від кромки берега. Угу. Чи можуть на тих 15 кілометрів прогулюватися або діяти наші якісь розвідувально-диверсійні групи, наші спецпідрозділи? Ну, звісно, так. Припускаю, що так і може бути. Припускаємо, що так і може бути. Тому що сказати, що на наших на лівому березі немає, ну, я б так не був таким безапеляційним. Але з іншого боку, як військового, знаєте, все одно вирішує не одна розвідувальна група, яка там виконує якесь специфічне завдання, а питання в бою вирішує комбіновані і осмислені дії, сплановані дії великої кількості підрозділів. І це масові дії. На сьогоднішній день, давайте будемо говорити, ця війна стає все більш і більш масовою. Противник нарощує свій потенціал, ми нарощуємо свій потенціал, і вже не йдеться про війну, як ми колись говорили, професіоналів, що мене завжди дратувало, і я завжди наполягав на тому, що країна, яка має неубезпечені кордони, не може дозволити собі розкіш мати виключно професійну армію. Ці політичні заяви, вони звучали, знаєте, ну, тільки лінивий її не озвучував. А ми тепер отримали те, що ми мали отримати, коли війну ведуть фактично мобілізовані армії на сьогоднішній день. Тобто велика кількість людей відносно того, що було в цій армії. Ми мали армію 200 тисяч, по факту, ми зараз маємо майже мільйонну армію, в 5 разів. Росія так само, вона тільки на початку свого, як то кажуть, шляху, але всі мобілізовані, які зараз з'явилися там, вони йдуть на війну. І це фактично, вони з часом будуть складати все більше і більше відсоток від тих, хто воює. 120 тисяч, яких зараз будуть призивати, формально за Конституцією Російської Федерації, бойові дії ведуться на території Російської Федерації. Вони можуть бути застосовані. От вам ще 120 тисяч потенціальних грубів. Тому це масова війна і, знаєте, дія одного Ремби, вона не вирішує проблему на сьогоднішній день. Банально, на підтвердження ваших слів, що за минулий місяць з російських тюрем випустили 13 тисяч ув'язнених. Ну і ми прекрасно розуміємо, куди вони всі пішли. Ну і що? Ви розумієте, чи можна дати ув'язненому якось... Ні, маю на увазі, що це про масовість. Про масовість, абсолютно. Так. Вони використовуються легка піхота для виконання якихось примітивних завдань, тому що, знаєте, ну, треба просто розуміти суть ГУЛАГу. А російська пеніціарна система, вона і залишилася, по суті, гулагівською. Ця система спрямована на моральне і фізичне подавлення засудженого. Тому вимагати від нього якихось там героїчних, осмислених дій і вимагати якоїсь серйозної фізичної підготовки або форми просто неможливо.
Тому їх використовують, знаєте, як свого часу ми говорили про резинотехнічні вироби номер 4, одноразові. От приблизно в такий спосіб, причому ви ж самі розумієте, що рівень забезпечення, ніхто вже не говорить про навченість, тому що це дорого їх вчити. Ну, навіть не бажає бути кращим, а фізично неможливо це забезпечити. І тому їх кидають в бій, знаєте, як колись під Москвою кидали так зване в 41-му році ополчення. Одна гвинтівка на п'ятьох, і задача була просто своїми тілами затормозити просування німецьких танкових колон. Ну, приблизно така ж ситуація тут, просто трошки з іншого аспекту, а саме їх кидають на наші оборонні позиції, маючи на меті виявити їх і артилерійським вогнем знищити. Ця стратегія або алгоритм бойових дій продовжується з березня місяця. Просто, знаєте, я б сказав так, якщо раніше для цього використовувалися луганські, донецькі мобіки, вони просто банально закінчилися, і тепер в бій вступають абсолютно не потрібні нікому зеки Російської Федерації. Ну, щодо одноразовості, то дійсно, якщо не українська армія їх переб'є, то потім це відео цього тижня, яке, напевно, багато хто бачив, самі свої потім кувалдою можуть добивати. Ну, ви знаєте, я б тут був дуже обережний. Це може бути якась постановка. Хоча ми бачили вже таку ситуацію в Сирії, як росіяни знущалися і вбивали полонених. Тобто, то є типовим для них. І я навіть не здивувався, коли я не переглядав уважно це, так, знаєте, ознайомився. Ну, було. Можливо, так, можливо. Там діє свої закони, і знаєте, в чому жах ситуації? Що суспільство не заперечує їм. Там же, знаєте, в Росії створено таке поняття АУЄ. Та, арестантський уділ. Єдиний. І це розглядається, знаєте, повністю, ну, відповідно до канонів цього арестантського укладу, що крису, вибачте, треба покарати і так далі, тому подібне. І вони абсолютно свідомо на це йдуть. Це нас може жахати, а для них це нормальне життя. Те, що контрнаступ сповільнився, підтверджує факт, що кількість ліквідованих російських військових не 700, 800 тисяч, як було минулі декілька тижнів, а зараз там 300-350. Ну, так. Об'єктивно треба розуміти, війська виконали задачу. Номер один. Звільнили правобережжя, і тепер ми говоримо про те, що Росія отримала стратегічну поразку. І, як я кажу своїм друзям з Молдови, що ви тепер можете спокійно пити вино, тому що ну, не існує якоїсь загрози явної, що хтось кудись прийде і буде прориватися в сторону Молдови. Тому об'єктивно інтенсивність бойових дій знижується, хоча я не можу цього сказати про Луганський напрямок і Донецький напрямок. І, знаєте, це може бути такою тимчасовою перервою, адже, ну, будемо відверті, я так думаю, що в найближчий час слова Запоріжжя, Мелітополь, Токмак, Оріхів, Гуляйполе, Васильівка будуть звучати все більше і більше в наших ефірах. Що коїться зараз на Донецькому та Луганському напрямках? Ви знаєте, на Луганському напрямку, якщо говорити з кінця питання, ми продовжуємо дуже обережне протискування і вибивання противника з укріплених позицій. Знаєте, йде таке розмивання оборони противника. Противник цілком усвідомлює і абсолютно чітко розуміє, що станеться, якщо завалиться цей північний фланг його оборони. Але треба розуміти, що цей північний фланг оборони противника спирається фактично на територію Російської Федерації. І хоча там немає такої розгалуженої мережі автомобільних доріг або навіть залізниць, яка б служила для забезпечення угрупування військ, все одно це територія, по якій в якийсь спосіб, хай не великими колонами, а невеликими групами автомобілів або навіть поодинокими автомобілями, можна доставляти якісь ресурси. І це ускладнює виконання завдання, тому що ви ж пам'ятаєте, якщо ми повернемося до нашої історії, вже історії з Херсонщиною, то ми методично знищували саме логістику, і це в нас зайняло 3 місяці. Угу. Тобто серпень, вересень, жовтень, 3 місяці по факту. І ми били там буквально по таких, знаєте, нитках, які з'єднували правий і лівий берег. А тут таких навіть ниток немає. Є просто опора така серйозна. От як я, наприклад, сижу в кріслі,
І цього багато. Щоб мене вибити з цього крісла, треба більше часу. А на Донецькому напрямку ми зараз спостерігаємо просто неймовірно відчайдушні спроби противника проламати нашу оборону, і вони вгризаються в неї. Вони несуть страшні втрати. Але я так думаю, що вони собі мають на розумі таку ситуацію, що буквально там через якийсь період часу вже почнуть підходити підготовлені, підкреслюю, підготовлені мобілізовані підрозділи, новосформовані частини. І це буде становити для нас певну небезпеку. Тому, на жаль, якщо я маю такий певний оптимізм щодо Луганщини, де ми можемо прорватися і закріпитися в Сватово, забезпечивши оборону і заваливши цей фланг противника, створивши загрозу для Сєвєродонецька і Лисичанська, то на Донбасі вони, скоріш за все, будуть продовжувати такі активні бойові дії. Наскільки витримаємо ми, наскільки ми зможемо підтримати наших хлопців, так звані пожежні команди, тобто рухомі артилерійські групи, працюють на межі своїх можливостей. Слава Богу, ми маємо чим відповідати, слава Богу, ми відповідаємо, але треба розуміти, що там ситуація надзвичайно складна. Це напрямок Бахмута, правильно? Це напрямок Бахмута, це напрямок Авдіївки, це напрямок Мар'їнки. Буквально тепер стала новина відомою, що в Білорусі відправили відставку керівника військово-повітряних сил ПО генерал-майора Голуба. А це не готують місце для якогось російського генерала? Ви знаєте, ні. Чому? Відповідь проста. Відповідно до рішення або вивчених уроків, як кажуть, lessons learned, ще Захід 2017, сухопутне угрупування, яке знаходиться, сухопутне угрупування союзної держави, яке знаходиться на території Білорусі, підпорядковується Генеральному штабу Білорусі, а військово-космічні або військово-повітряні сили, які оперують на території Білорусі, підпорядковуються відповідним структурам військово-космічних сил Російської Федерації. Тому заміна там одного керівника на іншого з 2017 року не має ніякого значення. Угу. Так само, як поміняли Лапіна, то зняли, була в нас така медійна пурга, вибачте, і що? І нічого. Так само і тут. Поміняли людину, то поміняли. Суть вже зроблена. З білоруських аеродромів, вірніше, російських аеродромів, які знаходяться на території окупованої Білорусі, відбуваються зліти літаків, які можуть нести крилаті ракети і можуть наносити удари по українській території. З білоруських позицій здійснюються запуски дронів, які, становлять певну загрозу для нас. І, наприклад, ті дрони, які були позавчора збиті, чи вчора навіть, так, вчора, збиті в Києві, 15-го числа, вони летіли зі сторони Білорусі, вони летіли над Київським водосховищем. Тому ця заміна, я вже казав не раз, генерал Шаблон – це єдине, що треба запам'ятати, а прізвища тих людей, тих солдатів, які носять знаки розрізнення, які відповідають нормальній армії генеральським, немає ніякого значення. На сам кінець. Цього тижня багато говорили про те, що після того, як ми звільнили нашу землю на правому березі, нас будуть змушувати до мирних переговорів. Чи ви вірите в мирні переговори зараз з Росією? Це по-перше. А по-друге, чи дійсно США, умовно, так, Захід, буде вимагати, щоб ми домовлялись про щось? Я навіть не знаю, про що з ними можна домовлятись з Росією. Ви знаєте, я хочу поплескати в долоні тому, хто створив цей інформаційний привод і спланував цю просто філігранну інформаційно-психологічну операцію. Тому що підстав вважати це серйозними загрозами нашого з вами існування, а це б могло бути серйозною загрозою нашого з вами існування, немає. Ми вже говорили сьогодні з вами про зустріч Байдена і Сі Цзіньпіня, де були вирішені питання. Ми говорили з вами, можемо згадати, що Байден вніс на підтримку України запит на 37 мільярдів доларів. І кінець кінцем, знаєте, тут ще деякі аналітики намагалися прив'язати ситуацію з виборами в Сполучених Штатах до якогось примушення до переговорів. Але
ця ситуація провалилася. Навіть більше, давайте звернемо увагу на риторику, яка звучить з вуст Шольца, Макрона, представників інших держав щодо того, яку підтримку вони надають. Ми сьогодні говорили з вами про Рамштайн, і я згадував європейську тренувальну місію. Угу. Якби Європа втомилася від того всього, навіщо їм було протягом 3 місяців такими відчайдушними темпами, а повірте, це надзвичайно відчайдушні темпи, розгортати європейську тренувальну місію і вкладати в неї свої гроші. Адже не Україна розгортає на території, наприклад, Іспанії або Данії, або Німеччини свої військові табори і проводить навчання. Вони, ті навчання проводяться за ресурси країн, які приймають українських військовослужбовців. То про які домовленості ми говоримо? Про що ми говоримо? Тому це, знаєте, черговий вкіт російської пропаганди або вкіт російських хотєлок, як вони собі часом кажуть. І все, що, про що ми сьогодні з вами говорили, свідчить про те, що ні про які домовленості і переговори зараз мова не йде. На сам кінець, щодо вкиду, як на мене, ще одного про те, що Україна з Росією начебто домовилась про вільний відступ російських військ з правого берега. Мовляв, ви відходите, а ми вас не обстрілюємо. Це ж абсолютний вкид, чи це, не так? Це вкид, і я вам скажу так, в соціальних мережах ширилася ця картинка, де показували активні телефони, які росіян, які опинилися спочатку там на правому березі, потім вони чомусь опинилися у Дніпрі і йшли аж до Чорного моря. Тобто про той відхід, про який ми говоримо. Питання, чи відвели вони техніку? Так, відвели. І ми про це так само говорили, тому що вони чинили військові злочини. Вони на пароми ставили 2-3 одиниці своєї техніки і прикривалися цивільними автомобілями. Ну і уявіть собі, що якщо ми припустимо, наприклад, що є хоча б 3-5 паромних переправ, паромних, підкреслюю, переправ, і ці паромні переправи роблять щонайменше по 5-7 рейсів в день, це мінімум, а може 10, хай буде 10. Хай буде 10, але вночі вони так само працювали. В день кожна паромна переправа переправляє по 30 одиниць техніки. Елементарний розрахунок. Давайте 5 переправ візьму, вам 150. В день одиниць техніки переправляється. Тому говорити про якісь домовленості, ну це, знаєте, такий самий інформаційний вкид. Я в нього не вірю, тому що ну, немає підстав навіть з точки зору військової логіки говорити про доцільність таких вкидів. Ну і зрештою ми все одно бачили техніку, яку залишили, там і вертоліт був, і бачили мертвих росіян, які по Дніпру сплавлялись, тобто в будь-якому разі. От і відповідь, тобто треба вірити своїм очам і дивитися то, що є насправді. Дуже дякую вам за розмову, Сергій Грабський, військовий експерт. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь, коментуйте та ставте лайки. Гарних нам і спокійних насамперед вихідних. Побачимось.